важливий день для історії Незалежної України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв України, дійсно наших найкращих українців, які захищали, оборонили кордони України, захищали наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. Я думаю, що день не випадковий, саме в цей день сталася Іловайська трагедія, Іловайські коти. Ми не повинні забувати цей день, ми не повинні забути кожне ім'я, кожне прізвище, яке сьогодні звучало. Я запитав, скільки хвилин сьогодні ми оголошуємо прізвище, ім'я та по батькові наших хлопців. Це тривало біля 40 хвилин. На жаль, ми не можемо скоротити цей час. Але ми можемо зробити як держава все, щоб цей час не збільшувався взагалі. Тому слава нашим героям, слава нашим хлопцям, слава тим, хто сьогодні на фронті захищає Україну від російської агресії. І ми не повинні забувати героїв кожної трагедії. Але сьогодні я хочу сказати, що незважаючи на те, що минув час, ми не повинні забувати всіх тих, через кого загинули наші хлопці в Іловайському котлі і правоохоронні органи, якою б гіркою правди не була, але вони повинні показати результат. Я знаю, що зроблений департамент в прокуратурі, генеральний прокуратур, зроблений департамент війни саме для того, щоб розслідувати такі гучні, на жаль, криваві справи. Будемо надіятися, що вони будуть в цьому напрямку крокувати вперед, а я хоч навряд чи ми можемо надіятися на те, що така рана, як сьогоднішній день, така рана на тілі історії України і така рана на серці батьків всіх загиблих коли-небудь затягнеться. І я вам чесно скажу відверто, українська влада повинна робити все, щоб ця рана не затягнулась, щоб кожне ім'я ніхто не забув. І щороку розповідали не тільки дітям загиблих, не тільки батькам, які втратили своїх дітей, а щоб ми розповідали щодня, що такі трагедії в Україні були, такі діти героїв в Україні були і є, які віддають своє життя. Розказувати треба всім дітям. І мені здається, що це наш головний обов'язок – нести скрізь історію України, історію наших героїв. Дякую.